Більше 800 тонн кавунів та динь завезли для продажу в нашу область станом на 21 липня. Проте 19 тонн з них непридатні для вживання. Причина – перевищений вміст нітратів. Які ціни на баштанні? І чи безпечно їх вживати? Діана Фуско знає про це практично все. Кавун – 6 гривень за кілограм, диня – 20. За таку ціну сьогодні можна придбати ці фрукти на ринках Ужгорода. А от ціна у супермаркетах відрізняється. На 2-3 гривні вона нижча. Проте ужгородці не спішать купувати кавуни і дині. Кажуть, і дорого, і ще небезпечно. Ми ще ні, ще не надіжні. Як август місяць, то вже так більш-менш надійно буде. Ні, ще рановато. Купляю обично все в августі, в серпні місяці. Для перевірки якості ягід ми купили кавун і диню на стихійному ринку та в одному із супермаркетів Ужгорода. Потім відправили на експертизу до лабораторії і вже за 3 години отримали наступні результати. 4 проби баштанових при нормі 60 у кавунів виявлено нітратів 2,47 і 2,60. Що є в межах норми. Кавун і дині, яку ми вам сьогодні принесли, вони є придатними, їх можна вживати. Придатні. Тож наші куплені смаколики їсти можна. Проте, за інформацією Державної споживчої служби області, станом на 21 липня 19 тонн кавуна визнано непридатними для вживання. Вміст нітратів утричі перевищував норму. Як визначити якість кавуна та дині, експерти радять обов'язково звернути увагу на зовнішній вигляд та не купувати ягоди частинами. Під час розрізання можна занести відповідну бактерію, завернули плівку, виставили його на сонце і там можуть розвиватися, я повторююся, бактерії. Продавці кажуть, усі баштані із Херсонської області. Саме там на базарі наша колега Анастасія Соболєва купує один з найкращих кавунів. Такий вибір кавунчик. Це сорт Топган. Так. Він нічим не відрізняється від звичайного кавуна, тільки тим, що ми вирощуємо його розсадою. За ось цей чудовий зеленого красення ми заплатили 26 гривень, тут трохи більше 8 кілограмів. Зараз вже вдома спробуємо, чи смачний він. Такий аромат солодкий. Зараз спробуємо. Солодкий і смачний. Підбиваємо підсумки. Херсонські кавуни та дині їсти можна. Однак потрібно дотримуватися основних правил. Не купувати ягоди на стихійних ринках та розрізаними на частини. А вдома тримати баштані у холодильнику.